101 службу порятунку, диспетчер Калиняк, слухаю вас. Доброго. Де пожар? В кухні. Кухня горить. Так, дякую. Так, добре, направляємо до вас відділення. Олена Калиняк, 12 років, працює диспетчеркою у пожежній частині номер 13. Розповідає, з дитинства мріяла стати рятувальницею. Іноді хотілося, бо часто приходила до мами на роботу після школи і лазила по цих машинах, по лісницях, везде всіх когось тягала, щоб то мені розказала, то розказала. Ну потім, в класі на 10-му, в мене відбила охоту від цієї мечти. І закінчила автодорожний технікум, взагалі ні в цьому направлінні не хотіла йти. І як-то так вийшло, освободила з місця, і мама говорила, давай к нам. Жінка додала, хвилюється за кожного члена команди, коли вони їдуть на виклики. Найважче, коли до служби надходять дзвінки від дітей. Самое тяжелое в этой работе – это принимать звонки, которые горят дома, и паника, истерика, крики, и не только один. Сразу не успеваешь телефон положить, уже второй, третий звонит, и вот так вот только-только поднимаешь и успеваешь записывать. Очень тяжело принимать это все через себя, вот эти крики, истерики, особенно детские истерики – это вообще. Ну вот в таком снаряжении мы отправляемся на вызов. 45 секунд мають рятувальники, аби одягти форму та зібрати приладдя, коли до диспетчерів надходить виклик. На надзвичайні події разом з групою виїжджає чоловік Олени Олександр Калиняк. У професії 16 років. Розповідає, до роботи в ДСНС його направила теща, яка також працювала у службі. Він про це не пошкодував, згадує історію порятунку людини. Горів котеджний дім. Я пробрался, так как прохода через двери не было, я пробрался через окно и наступил на живого человека, лежащего уже без сознания. Я, не включавшийся в аппарат, выглянул опять в окно, вдохнул воздуха и вынес этого человека. Бывает, ты приходишь домой и прокручиваешь этот сюжет, в котором ты участвовал. Ну, стараюсь глубоко на серце этот осадок не оставлять. Отвлекаться как-то, перезагружаться. Син Олександра та Олени Калиняк Станіслав продовжує справу батьків. Вступив до навчального закладу, аби стати рятувальником, розповів чоловік. Ми націлили його на цей путь. Він зараз учиться в Вінниці на командира відділення на третьому курсі. І вже подав документи. Вище заведення во Львові йде на заочне далі. Йому подобалась ця служба. Йому подобається носити форму і хоче стати офіцером. Першою в родині стала рятувальницею матір Олени Ніна Лепендіна. Розповідає, на службі була 28 років. Тепер хвилюється за родичів, коли дізнається про надзвичайні ситуації, що сталися в районі. Переживаю за всіх. Я коли провожала хлопців, писала путівки їм на пожежу і казала тільки, діти мої, вертайтеся в тому складі, в якому ви їдете. Просто я боялась, переживала за них, тому що всякі бувають і аварії, обрушення, і можуть і під електронапругу попасти, все. Я завжди говорю, так само я за цих своїх дітей переживаю, за двох дітей, тому що вони перші йдуть в бої, перші йдуть в пожар. Біля будинку родини Калиняк встановили пам'ятник пожежному, який зробили на замовлення з дерева. Кажуть, образ рятувальника є символом та візитівкою сім'ї. Олександра Пономаренко, Дмитро Бадера. Новини на Суспільному. Одещина.